Уважно дивіться під ноги. Рівне перетворилось на суцільну ковзанку. Лише за декілька днів і пішоходи, і водії відчули на собі всю красу негоди. Медики розповідають, що лише за п'ятницю вони прийняли 86 потерпілих. Ще дюжину – сьогодні вранці. Найчастіше переважають травми гомілково-ступневого суглобу і травми ділянки променево-зап'ясного суглобу. Люди роботу дорожників оцінюють по-різному та здебільшого незадовільно. Я вважаю, що не чистять дороги, що треба дуже добре почистити, бо люди падають. Для мене так неефективно, де я хожу, а далі не знаю, де. Бачите, який проспект чистий у вас? Ходиш і не впадеш? По всьому місту? Так, але двори не розчищають. Так, дуже ефективно, особливо на площаді. Сьогодні не бачив, але вчора зранку проїжджало три рази, чистили тут. А нормально все, люди ходять, не падають, не жалуємося. Я не місний. А от ти поїхала, нормально? Дуже погано. І дійсно, для водіїв не вся дорога виявилась придатною для проїзду. Через збільшення аварій патрульні вирішили позапланово обстежити дороги. Дорожники отримали 4 приписи. По факту патрульні склали 2 адміністративні протоколи за частиною 4 статті 140 за порушення правил, норм, стандартів при утриманні автомобільних доріг і вулиць, що супутньо спричинили скоєння ДТП. На сьогоднішній день вже зібрана решта матеріалів та доказової бази для складання адмінматеріалу. Натомість служба автодоріг області запевняє, що працює безперервно. Наслідки негоди долають 68 одиниць спецтехніки. Сніжитиме на Рівненщині ще 3 дні. Далі щонайменше тиждень доведеться терпіти люті морози. Івана Власюк, Володимир Захаров, новини Рівного.